на вулиці Миколинецькій у Тернополі о 18-й годині 20-річний водій Audi зіштовхнувся з двома автомобілями – Citroen та Chevrolet Aveo. Пасажирку та 26-річного водія Chevrolet Aveo доставили у лікарню, повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. За добу у Тернополі народилось 20 дітей. У перинатальному центрі ще на БАМі на світ з'явилося 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаменюк. І у перинатальному центрі «Мати й дитина», що в центрі міста, народилось 9 діток. 5 дівчаток і 4 хлопчики. Про це розповіла черговий акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. У селі Юр'ямпіль Борщівського району о 3-й ночі горіла господарська будівля. Наслідки пожежі ліквідували. Також виникла пожежа у селі Варваринці Теребовлянського району. Водій автомобіля «Міцубісі» не впорався з керуванням та врізався у відбійник. Автомобіль загорівся. Водій не травмувався, пожежу загасили теребовлянські надзвичайники, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Також вона розповіла, що у полі поблизу села Матенів Зборівського району виявили артснаряд часів Другої світової війни. У селі Ярославичі Зборівського району дві гранати 1916 року. Вибухонебезпечні предмети знешкодили. Це всі новини на цю пору. Побачимось через півгодини.